Їжа, речі домашнього вжитку, засоби гігієни та одяг – все це приносять небайдужі закарпатці до волонтерського центру, що утворили на базі мистецької школи у Чинадіїві. Тут волонтери працюють щоденно. На базі даного закладу організовано збір волонтерської допомоги. Для координації дій було створено відповідну групу у Фейсбуці, за допомогою якої ми можемо координувати роботу небайдужих людей. Звісно, що Закарпаття на сьогодні є досить віддаленим таким регіоном, де відбуваються ті страшні бойові дії, але напевно, що немає жодної громади, яка б не відкликнулася. Відбувається збір це продуктів харчування, миючі засоби, одяг для вимушених переселенців, для бійців 128-ї бригади, яка захищає нас на лінії фронту. Ну, через волонтерську групу ми якраз визначаємо найбільш необхідні потреби. Всі ці речі волонтери передають вимушеним внутрішньо переміщеним особам та бійцям 128-ї гірсько-піхотної бригади. Вже вчора вдалося віддати першу допомогу. Наразі вже було відправлено першу партію допомоги до 128-ї бригади. Сьогодні, ви бачите, якраз відбувається збір речей на замовлення сімей, які переселилися, тому будемо допомагати, чим зможемо. Наразі тут найбільше потребують медикаменти для переселенців та термобілизну для військовослужбовців. Визначаємо найбільш необхідні потреби. Ну, це є, в першу чергу, медикаменти, це одяг для військових, термобілизна, сухий пайок. Багато зібрано дитячих речей, тому що найбільш вразлива категорія – це однозначно, що діти, для того, щоб вони могли наскільки відволіктися від тих страшних подій, які вони були свідками. Взяти участь у благодійній місії, допомозі тим, хто це наразі найбільше потребує, волонтери вважають своїм обов'язком. Тому з радістю підтримують, як можуть. Зараз у Україні нелегкі часи, і я вирішила долучитися, щоб допомогти що нашим хлопцям з бригади воєнним, що біженцям, дітям і мамам, щоб їм мало якісь упростити життя на даний момент, бо багато хто поїхав і з Крима, і з Києва, і з Харкова. Я займаюся таким вперше, хочеться в майбутньому більше займатися благодійністю. Я долучилася до цього, тому що вдома просто неможливо знаходитися, тому що дуже багато є біженців, яким потрібна допомога. Потрібна допомога нашій бригаді, переживаєш, тому що ти розумієш, що ти зараз знаходишся в безпечній зоні, а є люди, які взагалі нічого не мають. І ти могла теж бути в такій ситуації, і люди могли тобі теж не допомагати. Того хочеться допомогти, скласти все необхідне, що є. І я рада, що, наприклад, зараз ми можемо разом допомагати іншим. Наразі допомогу на території Закарпаття отримали вже близько 60 тисяч біженців. Всім потребуючим надають все необхідне на території нашого краю. Зберігати єдність – це найголовніше, що наразі потрібно українцям. Адже наша сила саме у єдності. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.